У Харкові поблизу дитячого садочка розгулювала слониха. Містяни зафільмували на відео, як кількатонна тварина приймає сонячні ванни, щупає хоботом траву. При цьому слониху і подвір'я дошкільного закладу розділяв лише невеличкий металевий паркан. Територія дитячого садочка розташована впритул до харківського цирку, і перехожі подумали, що тварина просто втекла з клітки. Насправді слониха ні звідки не тікала, запевнили в цирку. Її просто відпустили погуляти після тривалого переїзду, адже такий променад корисний для тварин. У цирку переконують, що за слонихою слідкував дресирувальник, хоча на відео його не видно. Був суточный переезд из Беларуси. Слоновоз заехал на территорию цирка, после чего это было уже поздно вечером, а утром слона выпустили гулять во двор.